Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра продовжуємо чергування на своєму інформаційному посту. Продовжуємо не одні. До нас приєдналися джентльмени з Британії, і не лише з Британії. Отже, які займаються волонтерством. Радий вас бачити. Давайте я представлю нашим глядачам. Отже, голова або співголова благодійної організації Ukraine Relief Aid Karol Swiacki. Вітаю. Також співголова цієї ж організації Sulimierski. Деніеле, вітаю. І вже був у нашій студії представник благодійної організації Коло Андрій Половко. Андрію, вітаю вас. Добрий день. Шановні, до вас перше питання. Британія, Україна. Як ви тут... От як сталося так, що ви зібрались і поїхали в Україну? Dear colleagues, Britain, Ukraine, how it happened that you appeared here in Ukraine? We are living in Great Britain, but Великій Британії. But we are originally from Poland. Ми поляки. So when the war started, І коли почалася війна, it was easy for us to think like, okay, we need to help straight away. Це було дуже просто для нас зрозуміти, що наша допомога потрібна тут. And then, first of all, we focused on all the refugees which were running away from Ukraine to the west. Спочатку ми сфокусувалися на тих біженцях, які були за кордоном, які прибували до Великої Британії та Польщі. So we helped for many of different refugee centers in Poland. Ми допомагали великій кількості центрів у Польщі. And then within the few weeks, our organization were growing very fast. І протягом деяких тижнів наша організація дуже швидко зростала. We've invited all the nations in UK to come and gather. Ми запросили усіх людей в Великій Британії приєднатися до нашої організації. So when we've invited, the organization were growing very fast. Тому ми почали ще швидше зростати. Then we understood we can help more, even further to Ukraine, not only to Poland. І у той момент ми зрозуміли, що ми можемо допомагати ще більше і саме в Україні. And first of all, we were focused on the western Ukraine, Lviv, and the areas on the west. По-перше, ми почали з Західної України, Львів. It was easier for us with the logistics, to get to the western Ukraine. Це було простіше для нас через логістику. And with Daniel's and our contacts with the companies with logistics, we could started to send a lot of trucks. І з нашими зв'язками у логістичних компаніях ми почали відправляти машини до України. So then now we've met a few organizations. One of those organizations was Андрієм Коло. Після цього ми зустріли декілька організацій, в тому числі організацію Коло, яку представляє Андрій. And then we came to Ukraine ourselves with Daniel about a month ago in May. І ми приїхали перший раз в Україну самі десь один місяць тому з Даніелем. Then we've met fantastic people in person, like Andrew, Vovo, and there's a translator, his father, and plenty people. And from then we are friends and we cooperate. Тут ми зустріли дуже багато людей, Андрія та інших, які стали нашими друзями за цей час. And now we are here again, and we want to help more, and we will fight with Ukraine until we can. І зараз ми знову в Україні для того, щоб допомагати, і ми будемо захищати Україну разом, доки це потрібно. Дякуємо. Деніеле, ви з Керолом тут вдвох у цій студії. А скільки вас взагалі? От хто залишився за кордоном, скільки там народу, який допомагає Україні? There was a lot of people involved from a very beginning. Дуже багато людей було залучено з самого початку. It was a days when the 150 volunteers, they were in one day sorting the things, taking donations. Були такі дні, коли більш ніж 150 людей приходило, волонтерів, і допомагали з гуманітарною допомогою. It was a lot of donations, so a lot of normal people, get involved. Дуже багато звичайних людей долучалися до цієї справи, було дуже багато донатів.
A lot of British companies and businesses have joined because they've seen how big energy Дуже we багато have. людей та компаній з Великої Британії долучилися до цієї програми, тому що вони бачать, як це важливо. And most importantly, like we've been given by the local authorities and businesses a big warehouses where we can store and get things for free. І що не менш важливе, ми отримали від місцевих властей великі склади, в яких ми змогли сортувати та збирати цю гуманітарну допомогу. We were really surprised, so how many people get involved. We started in a small shop, and within 2 days we fill it up. And then... Ми почали з маленького магазину, але через 2 дні ми були повністю забиті. And so we fill up the huge warehouse within the next 2 days. Karol... Ми орендували великий склад, і через 2 дні він теж був повний. So we were so surprised and overwhelmed by, generosity of people living in Great Britain, not only Polish, but also English. All nations. All nations. Even Venezuelan people were coming with donations. І ми були шоковані тим, наскільки люди готові допомагати, не тільки поляки та британці, та люди усіх національностей. So now we have changed our name of organization from Help from Bournemouth to Ukraine Relief. Спочатку наша організація називалася Help from Bournemouth to Ukraine. Зараз ми змінили назву і називаємося Ukraine Relief Aid. Because we've got international companies joining us now from United States, from Denmark and Sweden. We've got different cooperation from all around the world. Це було необхідно, тому що наша організація стала міжнародною, і зараз ми отримуємо різні донації не тільки з Великої Британії та Бормута, а з інших країн, з Великої Британії, зі Штатів та інших країн. Because most importantly, people we are one of many organizations, but the people from all around the world want to help Ukraine. Ми лише одна з багатьох організацій, але люди на цій планеті дійсно хочуть допомогти Україні. When they see we are actually here and this aid is coming to the right places, they even, wanting to help more. І коли ці люди бачать, що ми самі знаходимося тут в Україні, приїжджаємо, і ця допомога надходить саме до необхідних людей, для тих, хто потребує цієї допомоги, люди хочуть допомагати ще більше. Yeah, we've managed to send so far from the beginning of the war, because we started on the second day. We've managed to send about 70 lorries so far. Well, it's about 2,500 pallets. З другого дня війни, коли ми почали цим займатися, ми відправили більше ніж 70 вантажівок з гуманітарною допомогою. Це більше ніж 2500 палетів з гуманітарною допомогою. Андрій, до вас питання. Дивіться, поляки в Британії приїхали. Друзі, які приходять на допомогу під час випробувань, це найцінніші друзі. Я так розумію, ви познайомились не так давно з хлопцями. Да. Наші пацани. Наши. Мы познакомились буквально там дней через 10 после того, как началась война. Мы познакомились просто, мы обратились от нашего фонда к их фонду, они решили с нами работать. Те связи, которые мы сейчас получили, мы надеемся, что мы будем работать, пока идет война, но больше мы настроены на то, когда она закончится. Потому что большое количество работы потом будет после войны. Потому что надо будет модернизировать, отстраивать Украину и все остальное. И ребята, и англичане, и поляки сейчас уже идут разговоры о том, что и в Европе тоже, о том, что мы должны думать уже о будущем. Мы все уверены, что мы победим. И ребята уверены больше, чем мы, мне кажется. Это юмор. Что мы победим и дальше будем обустраивать нашу страну. Так что я думаю, что эти ребята с нами навсегда. Карол, Деніел, я якось спілкувався з Андрієм, коли Андрій приїхав з Харкова, і я бачив, які у нього очі, і як змінюються очі у людей, які побачили от те, що бачили в тому числі ви. Ви були в Бучі, ви були в Харкові. Зараз буде тяжке питання.
Що ви винесли для себе от після того, як ви побували там? The question. It's a question about your emotions. We know that you've been in Bucha, in Kharkiv, in Irpin, in different places. And what were the lessons that you took out of those places? What were your emotions and feelings? Okay, so we keep our people of organization. We want to keep with. So we are having a lot of energy normally. У нас завжди багато енергії. And we trying to keep positive and fight with aid bringing to Ukraine. Ми намагаємося залишатися на позитивній ноті. But on the way through Ukraine, we were tired. We've seen many things. But when we arrived to Bucha, our world has like fallen completely. Like we were. For us, it was the most tragic thing that I've seen in my life. Коли ми були перший раз в Україні, дорога була дуже важка, ми були дуже втомлені, але коли ми приїхали до Бучі, це повністю змінило наш світ. Це були кадри, яких Керол ще не бачив у житті. I think that, for me personally, it was a sadness, but I think like all Ukrainian, all people, when see something like this, it was a sadness with anger, You are very sad, you want to cry, and you are so angry. Для мене це було так само, як, напевно, і для всіх українців. Я почував злість та горість за усіх людей. We ask ourselves the question, looking at each other, how can another person, especially in Europe, brothers like Russian, let's say to you, it's like they say you brothers. We couldn't understand how in these years, how is this possible, another person doing to another country like that. Ми поставили, дивлячись друг другу в очі, ми поставили питання, як взагалі це можливо, що якась інша нація, яка називає, як це робить Росія, братським народом, робити таке зі своїм так званим братським народом. And then there was a moment when I stood there with our people, and then at that moment I said, I will gonna do what I do with them until we have to. І був такий момент, коли я зупинився зі своїми людьми і просто сказав їм, що я буду робити усе, що можу, до того моменту, поки це потрібно. I've left everything in my life for this charity. Наразі я залишив усе в своїй житті і займаюся лише гуманітарною допомогою. And together with many people as a big team, ми це робимо разом з дуже великою We've promised each other after that trip to Bucha, Borodyanka and Kharkiv, we said we will fight with Ukraine. Ми дали слово один одному, що будемо боронити Україну разом. Андрію, давайте я з вас почну. А давайте поговоримо про ту волонтерську. Слухайте, от ви класні. От ви говорили і просто. Да, дякую вам. Круті, да. Андрію, поговоримо про волонтерську допомогу. Я так розумію, що є гуманітарна складова, є військова складова. Про якісь речі, очевидно, ми говорити не будемо, опустимо. 30 машин, сказали ви, да? 70 в перші ж дні завантажили. But 70 trucks, but about 150 vans as well. Так, повторюсь, це було 70 вантажівок великих і ще десь 150 маленьких бусів, теж повністю заповнених гуманітарною допомогою. And we've got the coordinator like Andrzej Janusz, which is in Czerwonograd. He's every day with his people, Ukrainian, Roman, and they every day delivering the aid that we sending to Ukraine with other vans. В нас ще є партнери в Україні, в Червонограді, це Януш та його
співробітники, які допомагають також з логістикою цієї гуманітарної допомоги на кордоні. Як визначаються пріоритетні напрямки? Кому допомагати і чим? Вначале мы собрались вместе, обсудили, кто больше всего... Это были этапы определенные. Первый этап это был, конечно же, беженцы, потому что люди... Это был Мариуполь, и это были Луганская область, это был Харьков. То есть беженцы, они все переселялись в Днепр, и мы вначале помогали им. Это буквально там, наверное, неделю-две было, может быть, до месяца. Потом основное мы свои направления начали координировать с военными. То есть по обеспечению военных, по продуктам и по медицине. Очень важно были, по продуктам там были вопросы, были по медицине не хватало, потому что количество были такие, страна не была готова к этому. Сейчас мы больше координируемся с беженцами и с районами, в которые сейчас идут плюс-минус боевые действия. То есть помогаем там. Что будет через неделю, через месяц, там, через полгода, мы пока с вами четко знать не можем, но пока вот в таком направлении работаем. Поэтому постоянно все меняется, но мы готовы ко всем вызовам, готовы работать с тем, чем благодаря ребятам, самоотверженности на работе большого количества волонтеров, которые идут из Великой Британии, из Польши, мы здесь чувствуем поддержку. Это самое главное. Их, знаете, как это мужественное плечо, потому что сейчас такой вот момент наступает, что, как бы, скажу такое слово, которое мне не нравится, как будто устали от Украины. На самом деле это не так. Доказательства этому ребята здесь приехали, чтобы сейчас мы обговорили новые наши направления, в какую сторону будем двигаться, и в зависимости от этого уже дальше будем расставлять приоритеты и идти вперед. Так что вот так. Керол, Деніел, можна співчувати в Україні, можна співчувати Україні, можна допомагати їй волонтерською роботою. Але при цьому можна залишатись в Британії, сидіти в пабі, дивитись телевізор, за кухлем пива, там, розмовляти про Україну. Ви приїхали. Розумієте, от хочеться зрозуміти, що вас спонукало не співчувати Україні просто так і навіть чимось допомагати, ці вантажі відправляти, приїхати саме сюди. От чому ви не в Британії? Я вже запитував, я ще раз, але з іншого боку до цього питання повертаюсь. Чому ви не в Британії залишились, навіть допомагаючи Україні? Ви приїхали допомагати Україні в Україну. Because you are our brother. I'm sorry. You can be upset about what happens in Ukraine. You might support Ukraine, but you can do this being in UK, sitting in the pub, watching TV and crying and even doing something there. What was the trigger that make you come here on your own? Because when you do this, and we worked for sometimes 17 hours a day, and you do this and you watch TV, you're coming back home, you watch news, what's happening, and then it was something lacking inside of us. Коли ти займаєшся гуманітарною допомогою, а інколи ми займалися цим по 17 годин на день, на добу, ти приходиш додому, включаєш телевізор і дивишся новини і розумієш, що чогось не вистачає, чого ти можеш ще щось зробити. So I want, personally from my heart, even my wife was very worried about the trip to Ukraine, but I knew that we need to do it, to go and understand from our own eyes, see this in person, and that was the best decision we've made. Я не був впевнений, і моя дружина теж була дуже схвильована цією поїздкою, але я розумів, що це абсолютно необхідно побачити, почути і усе це на власні очі і власним серцем. Because one more thing, Daniel, sorry. Because
when we've been here since that moment, we feel like a family with Ukraine. If we were sitting there, we were just doing and help. But now we are like friends and family. We just have that feeling because we came here. Тільки після приїзду сюди ми можемо почувати себе не тільки просто як люди, що допомагають, але й частиною цієї великої сім'ї, української сім'ї. We also know that how important it is to show the support. You know, the soldiers that were coming to us and saying, look, it's much easier to fight if you know that you've got a brother hands on your shoulder. We know that this support is very important as well, to show that we are with you. Ми спілкувалися з військовими, які підходили до нас та казали, ви знаєте, нам набагато легше воювати, коли ми знаємо, що у нас є друзі, у нас є браття не тільки в Україні, а й за кордоном, які нам допомагають. So, hand to hand, like brothers. Yeah, Андрій? Наш логотип – це руки двох братів, які допомагають друг другу. Клас. Я ось про що хочу ще вас запитати. Ваше ставлення до москалів. Наше ставлення зрозуміло. Ми хочемо їх вбивати, ми їх ненавидимо. І кожен, хто не на фронті, готовий туди піти. З одного боку, це наша біда і наша війна. З іншого боку, наскільки в Європі розуміють, що це війна для всієї Європи? What do you think about Russians? You can understand that for now Russians are our enemies, and we are ready to fight with them. And even though if someone is not on the front line, they are probably ready to go there any moment when it's needed. But what about your feelings regarding this and regarding the understanding of people there that if it wouldn't be Ukraine, that this war might happen somewhere in Europe? For us, it was easy to understand. Для нас було дуже просто це зрозуміти. Because we are Polish people, we have history of occupation of Poland Ми by поляки, Russians. і у нас є історія окупації. So we knew straight away what's going to happen because we have experience after І ми Second World розуміли War. це з нашої історії, що саме буде тут коїтися. And we, as a Poland people, we understand whoever is having war with Russia will need help. І ми, як поляки, розуміли, що немає значення, хто буде воювати з Україною, прошу пробачення, з Росією. Цій країні потрібна допомога. And as Daniel said, it is important that we will stay together with you to show them that you are not alone. І, як сказав Деніел, дуже важливо, щоб ми були разом, щоб ми, українці, розуміли, що ми не одні. And what I can say from our point of view, you might not know, but in Great Britain, a lot of nations are helping all people. So around the world, everybody is against Russia. Everybody wants to be friends with Ukraine. Ви можете не відчувати цього в Україні, але я, будучи в Великій Британії, можу вас запевнити, що це не тільки поляки та британці, це люди усіх національностей, які допомагають Україні, і вони ненавидять Росію за те, що вона робить. I think that all democratic countries are supporting Ukraine, and they know how important it is, and they know that you are fighting for democracy and for the rest of the, of the free world. Усі демократичні країни розуміють, підтримують Україну та розуміють, за що саме вона воює. А воює вона за демократію у всьому світі. What we would love is to Ukraine to be part of West, not part of dictatorship like Russia. You deserve to be free country. Те, що ми хочемо, це те, щоб Україна була частиною західного світу, а не була частиною диктатури, яку нав'язує Росія. Україна заслуговує на те, щоб бути незалежною державою.
People from this is from we live in 21st century. Ми зараз живемо в 21 We столітті. should have a choice as a people of free world. Ми маємо мати вибір як люди вільного світу. If you want to join European Union, it's Ukrainian people decision if they will, not Russia. І якщо Україна хоче долучитися до Європейського Союзу, це рішення тільки українського народу, і Росія не має права на нього впливати. And we also know that Russia they were always aggressive country. As a country, it was always aggressor. They were Росія always завжди була invading. агресивною країною. So we do understand that after the Ukraine, it would be Latvia, Estonia, and the Baltic Republic, later Poland. But probably it would end with the Baltic countries. Розуміємо, що якщо не Україна, то наступними буде прибалтійські країни, Польща, тому треба це закінчити тут. But if they would attack, probably if they would attack NATO country, the war would end within 2 weeks because у них нет аналога. Так, і якщо Росія нападе на одну з країн НАТО, то, напевно, ця війна закінчиться протягом 2 тижнів, не більше, тому що російська зброя не має аналогів. Я нашим глядачам скажу, аналогов нет на войска Росії. Я чуть-чуть добавлю то, что наши ценности, те, которые есть в Украине и есть в Европе, они совпадают. И поэтому мы вместе. Ну, то есть это основное, которое, мне кажется, нации, которые исповедуют одни ценности и другие, да, то есть они объединяются и идут вместе вперед. Россия, которая на нас напала, обладает другими ценностями, у них другая визия своего развития, поэтому сейчас происходит этот конфликт. Поэтому эти ребята сидят сейчас рядом с нами, а мы рядом с ними, потому что наши ценности, в принципе, совпадают. И благодаря этим ценностям мы объединяемся, становимся сильнее, и я думаю, что приближаем нашу победу. Хлопці, ви сказали, що зараз займаєтесь тільки волонтерством. А ким ви були до цієї війни у вашому і нашому мирному житті? Чим ви займались? І ви сказали, що волонтерством ви будете займатися от до самої перемоги, і навіть після перемоги нам допомагати. А жити за що? І як ви отак взяли і все залишили, і зайнялись абсолютно новою для себе, і, я так думаю, несподіваною для себе роботою? You said that you left everything on volunteering, but a few questions what you used to do before, and what are the plans for the future, how you plan to live, because you understand that you need to earn something to live life. So Daniel, from the beginning of organization, was transport manager director. So he was doing a lot with the transport. Деніел до початку війни працював менеджером з логістики в. But his business is shops runs. I'm running Polish shops, so they are still working. Я володію декількома польськими магазинами в Великій Британії, і вони зараз працюють також. And but I was a musician before the pandemic has started. Я був музикантом до того, як почалася пандемія. And event organizers. І організатором вечірок. DJ and yeah. But then the pandemic, COVID came in, and there was nothing for music. І коли почалась пандемія, я не мав можливості через це займатися своєю справою. So I just opened a renovation company to renew the flats. Тому у той момент я відкрив компанію, яка займалася ремонтом у квартирах. When the war have started, we said, okay, let's do the help for Ukraine. I said, I'm going to do it for like weekend or maybe a week. Yeah. Коли почалась війна, я сказав, що я буду цим займатися тільки на вихідні. And then after 2 weeks, I knew that I'm not going to come back to work. Але через 2 тижні я зрозумів, що я не зможу повернутися. So I left my job to people that I work with. Тому я залишив роботу людям, з якими я працював до цього. And I have to say to them, listen, I will have no time
for work anymore. Я їм сказав, що, на жаль, я не буду мати часу на роботу. So I left my tools for them and they working now and I'm here. І я залишив усі інструменти їм, і вони працюють, а я зараз з вами. And the support in Great Britain is so great, and the chances that this organization will help Ukraine for a long period, so I will not go back to work anymore. І підтримка Великої Британії настільки велика, і ця організація дає нам стільки можливостей у період часу, що я не можу на зараз повернутися до роботи, я повинен бути тут. And then the charity organization, which we've applied now for the official charity in UK. Ми зараз отримуємо офіційну ліцензію благодійної організації в Великій Британії. So maybe in the future the trustees of the organization will employ me. І тому у майбутньому, можливо, цей досвід і довіра надасть мені якісь переваги. But for now, we have strong partners around, and I'm happy to do this. I don't need money now. I'm focusing on organization. На сьогоднішній день мені не потрібні гроші, вони в мене є, і тому я фокусуюся саме на гуманітарній допомозі. I'm a little bit more comfortable situation because I'm running businesses, so you know the people I'm actually making money, so I'm a little bit more comfortable. В мене декілька інших ситуацій. В мене є бізнес, який і так приносить мені гроші, люди їм займаються, і я можу свій час передавати ці гуманітарні допомоги. Obviously, business doesn't work as it was before because I cannot spend as much time running business as I used to. Бізнес не так, звісно, працює, як раніше, тому що я не можу стільки часу приділяти, але він працює. Панове, джентльмени, я, по-перше, вдячний вам за те, що ви згадали історію, а я теж згадав, що в 1618 році саме козаки і поляки взяли Москву. І поляки були елітною гвардією у Наполеона, який спалив Москву. Тому руїни Москви ми побачимо, і Карол влаштує нам там класну вечірку. І відзначимо таким чином нашу перемогу. Джентльмени, для мене честю було спілкуватися з вами. Ще обов'язково побачимось і перемогу відзначимо з Каролом. Дякую вам, шановні. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, шановні. Які класні у нас друзі, да? Потужні. Великі хлопці, класні пацани. Побачимось. Слухайте, у мене настрій от піднявся. Коли є друг, на якого можна покластись, і який не підведе тебе у таку скрутну годину, ну, для цього варто жити, для цього варто перемагати. І ми з вами обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!